Цінувати своє. Оригінальний літературний фестиваль «Чендей Фест» на честь знаменитого письменника Закарпаття Івана Чендея стартував в Ужгороді. В обласній бібліотеці урочисто дали старт низці літературних, культурологічних та освітніх заходів. Зокрема, уже вдруге відбувся конкурс малої прози. Ми обирали не відомих письменників, які вже видали книжки, а саме ті смарагди, ті діаманти, ті, можливо, ще такі необроблені золоті злитки, які є самородки у нашої української землі, але не мають можливості видатися, але пишуть, і пишуть талановиті речі. І це була та мета – знайти самородків. Ми зрозуміли, що ми не маємо права зупинитися на тому першому конкурсі і дали життя і поштовх другому. Цей літературний фестиваль проводиться Міжнародним благодійним фондом імені нашого знаменитого земляка. Цьогоріч заходи стартували із прем'єри документальної стрічки «Ясинова Івана Чендея», у якій оповідається про джерела натхнення прозаїка, зокрема, гору Ясинову у селищі Дубове, де народився письменник. Цей фільм можна назвати кіноновелою. Це частина більшої роботи кінофільму потенційного про Івана Чендея. Це вже друга кіноновела, перша називалася «Криниця Чендея», це оповідання Марії Іванівни Чендей, її дружини Івана Михайловича. Це такий більш скромний матеріал, кіноновела, який показує те, що відбулося минулоріч під час те, що зараз називається Чендей-фесту, сходження на Ясинову. Ясинову як такого духовного центру, духовного місця для самого Івана Михайловича Чендея, де він черпав своє натхнення. Презентована стрічка – частина майбутнього великого документального фільму про видатного українця. Зокрема, неоминулою увагою постать Івана Чендея як автора сценарію легендарного фільму Параджанова «Тіні забутих предків». І далі ми працюємо також з Олександром Гаврашем за підтримки родини Чендея, ну і інших також, зокрема Сидора Кіроля. Недавно ми буквально відзняли в архіві історію, пов'язану з істотною ролью Івана Михайловича Чендея в «Тінях забутих предків». Тобто виявляється, що він головний сценарист «Тінів забутих предків». Що Параджанов був залучений пізніше, був написаний сценарій, ми його віднайшли. Ну, от оригінал того сценарію, який особисто Чендей віддав до архіву. Є відзнято кілька вже сцен, вони завершені. Ну, і ми будемо його допрацьовувати з тим, щоб представити, можна сказати, повнометражний фільм. Завершиться «Чендей-фест» сходженням на гору Ясинову та встановленням пам'ятної дошки.